Рівно 12 років тому президент Донецького Шахтаря Ренат Ахметов представив команді нового головного тренера. Ним став румунський спеціаліст Мірча Луческо. За ці 12 років багато що змінилося. Багато чого назначив цей румунський тренер. І взагалі 12 років вони пройшли під знаком поразок, перемог у Шахтарі, якраз під знаком цього тренера. Вчора відбулася остання гра його на посаді головного тренера Шахтаря. Про футбол вирішив згадати найяскравіші епізоди з його життя в Україні. Це сталося цілісіньких 12 років тому, яким передувало ще кілька років вмовлянь та очікувань. Щоб врешті-решт 16 травня 2004-го Ренат Ахметов без сумніву здійснив найуспішніший трансфер в історії Донецького Шахтаря. Це румунський спеціаліст Мірча Луческо. Усі ці 12 років від самісінького старту Луческу тримав український футбол у постійному тонусі. Гучно перемагав, а коли програвав, провокував і влаштовував незабутні шоу одного актора. Найяскравіші спогади від профутболу про Мірчу Луческу. Перше випробування для румунського тренера вже за 2 тижні – фінал Кубка України проти Дніпра. Але одноосібно взяти на себе відповідальність за результат той не наважився. Розділив із попередником – Віктором Прокопенко. Шахтар не підвів, переміг 2-0 і поклав вдалий старт своєму новому наставнику. Справжнє випробування настало з першого туру нового сезону, коли Шахтар приїхав в гості до «Динамо». Такими немічними білосині протигірників постали чи не вперше в своїй історії. Впевнені, 2-0 для Шахтаря дали чітко зрозуміти. У «Динамо» з'явився дуже серйозний тренер-опонент. Шосте листопада 2006-го. І знову «Динамо» проти Шахтаря у Києві. Але от цього разу Мірчі Михайловичу не так щастило. На полі важко було зробити винним арбітра, бодай тому, що той був іноземцем. Але у поразці його команди виявився винним саме він. Україна побачила знаменитий політ об землю румунської шапки, а згодом і легендарну фразу «Браво, Федерація!». Тоді ми і почули вголос про конфлікт інтересів в нашому футболі. За версією Мірчі Луческу. Чемпіонат України певною мірою зганьбився. Сьогодні не мало б бути такої гри, але я не здивований. Федерація футболу України запрошує арбітрів, а федерація – це «Динамо». Звичайно, їх очолюють люди з однаковим прізвищем. Суркіс. Але попри всі ці конфлікти, спробуйте пошукати в Україні тренера із таким шлейфом титулів та регалій. Рахуємо. 8 титулів чемпіона, 6 виграних кубків України, а на додачу ще 7 суперкубків. 8 разів Мірчу Луческу визнавали найкращим тренером нашого чемпіонату. А чого вартий для шахтарського фана лише цей факт? 5 років поспіль румун не дозволяв золотим медалям покидати Донецьк. І нехай хтось спробує переплюнути. Ребров з «Динамо» свій відлік почав. Чекаємо. А одного разу Мірча Луческу мало не став головним тренером нашої збірної. Тодішній президент Федерації футболу України Суркіс відкрито і офіційно зробив йому таку пропозицію. Я на сьогоднішній день з огромним удовольствием. Если это будет воспринято исполкомом, а затем и руководством донецкого «Шахтера», предложил бы самому успешному западному тренеру за последние 5 лет, работающему в Украине, принять сборную Украины. От сиди тепер і думай, чи тодішній президент ФФУ вирішив подражнити румунського наставника, чи говорив він це цілком серйозно і щиро, але Луческу відмовився. За нього вступився із гострими заявами Ахметов, і давній конфлікт київський-донецький розгорівся із новою пристрастю. Виграли ЗМІ, програла збірна України, яка за 1,5 роки не поїхала на чемпіонат світу 2010. Солодкий сон деяких помаранчево-чорних вболівальників – це не виграш Євротрофея. Їхній екстаз – це перемога над київським «Динамо» у півфіналі тодішнього Кубка УЄФА. Це було мега-драматичне протистояння, де ніхто не хотів помирати, де трішки більше сил та щастя мав Шахтар. А згодом і довів – у фіналі проти Вердера. Ця перемога не була випадковою.
є черговий новий євротрофей для України. А за кілька сезонів «Шахтар» видав феєричний спурт у Лізі чемпіонів. Про чвертьфінал проти «Барси» і загальний рахунок згадувати не будемо. Є факт – гірники грали саме там. І вже цим варто пишатися. Регулярна участь «Шахтаря» у груповому турнірі Ліги чемпіонів – заслуга саме Мірчі Луческу. Як не крути, а саме за часів Мірчі Луческу класичне протистояння набуло особливих відтінків. Потрібно сипонути перчику за кілька днів до битви. На це Мірча Михайлович завжди був готовий. І мав всі на те підстави. Юрій Сьомін, вочевидь, задоволено посміхається. Програвши 1-4 на кубок у 2012-му, він ще легко відскочив. Двічі по 0-3 для Сергія Риброва в одному сезоні на рідному та чужому полі. Досі ніхто і ніколи не бив білосиніх з розривом в 3 м'ячі в українському футболі. Ви щось маєте проти Мірчі Луческу? Вважаєте його поганим тренером? А посперечайтесь проти такої статистики. Ось вам список тренерів київського «Динамо», які тренували цей клуб часів перебування Луческу в Україні. Михаличенко, Сабо, Буряк, Дем'яненко, Лужний, Сьомін, Газаєв, Блохін, Ребров. Троє з цього списку примудрялися тренувати цей клуб аж двічі. Динамівські серця приходили, провалювалися і прощалися. Луческу залишався. Ба більше, Сьоміна з Блохіним з їхніх посад Мірча Михайлович спровадив особисто перемогами свого клубу. Луческу – це не просто тренер, це ще чудовий менеджер із розвитку талантів. Вдало купити, допомогти адаптуватися і вигідно продати. Із клубу «Золота клітка» «Шахтар» перетворився у такий собі український «Порту» чи «Аякс», що постачає зірок в топ-чемпіонати. Тимощук, Чигиринський, Фернандіньо, Мхітарян, Вілян, Коста – це майже 200 мільйонів євро прибутку. А додайте ще Брандау, Луїса Адріано. Лишається гірникам дрібниця – своїх, українських на експорт навчитися вирощувати. Але ця історія вже без Мірчі Луческу. Це був болючий і доволі ганебний провал Луческу та його команди 2008 року. Гірники примудрилися провалитися у доволі посередній групі Ліги чемпіонів аж за 2 тури до завершення групового турніру. Тоді вперше і постало питання стосовно відставки румуна. Ви прийняли рішення стосовно Мірчі Луческу? Давайте ми доіграємо, потім будемо приймати рішення. Ви знаєте, що життя мене навчила чому? Ніколи не приймати рішення ні в радості, ні в горі. Але Ахметов витримав гросмейстерську паузу і, як виявилось, не прогадав. Румун виграв Кубок УЄФА, повернув довіру, але з'явилася традиція. Чи не кожен наступний сезон закінчувався одними й тими ж чутками, з єдиним заголовком? Луческу може залишити Шахтар. Куди Мірчу Михайловича італійська та турецька преса тільки не сватала? Інтер, Бешикташ, Фенербахче та Галатасарай. Злі язики стверджували, чутки ці розповсюджував сам румун, аби підняти собі зарплатню в Ахметова. Але злі язики, звісно ж, брешуть. Як і вочевидь, є неправдою нинішня зарплатня Луческу – понад 3 мільйони євро на рік. Не останній аргумент – провести із Шахтарем цілих 12 років. Цей сезон для Луческу мав усі шанси відгриміти потужним тріумфальним акордом. Але щойно в Лізі Європи всі заговорили про можливість перемоги там Шахтаря, як втрутилась Севілья. Щойно відродилася чемпіонська інтрига України, як шлях гірникам заступили Дніпро та Чорноморець. Але відпустити свого наставника без трофея команда, звісно ж, не могла. Кубок України – наче на добру згадку для Мірчі Луческу. Український футбол, без сумніву, залишає цілісінька тренерська епоха. Ким би не вважали – фани, преса та фахівці Мірчу Луческу, але з одним їм буде важко посперечатися. У новому сезоні без цього тренера нам всім, вочевидь, буде трішечки нудніше.